завтра закарпатцям доведеться прокидатися на годину раніше. Традиційно, в останню неділю березня Україна переходить на літній час. Таку процедуру свого часу запропонував ще Бенджамін Франклін. Як стверджувалося тоді, це допоможе зберегти енергоресурси. У наші дні стабільності щодо вирішення цього питання немає. Переведення стрілок годинників то скасовують, то знову відновлюють. А чи потрібна така зміна часу людям? Зараз дізнаємося. Ви знаєте, що може бути, ви молоді люди, такого немає у вас, а лично я відчуваю. Хоча, звісно, можу встати і в 3-4 часи не спати взагалі, ну, або відчуває сам організм, золотушка. Тобто ви проти цього? Я взагалі капітально проти цього. Це психологічно, в залежності, в якому віці людина, то воно впливає потім на подальший стан здоров'я. То моє рішення остаточно, що не потрібно. А от школярі, яким тепер доведеться вставати на навчання ще раніше, нічого поганого у переході на літній час не бачать, ба більше навіть задоволені. Адже, за їх словами, матимуть більше часу для вечірнього дозвілля. Досить добре, тому що більше часу, наприклад. Ага, не треба раніше лягати спати, так? Так, можна допізна. Ми навіть не бачимо, що годинник там переставляють. То же саме. Може, так привикли, так. Надіємось, буде. Те, що діти досить легко пристосовуються до зміни ритму життя, підтверджує шкільний вчитель. Хоча сама жінка каже, традицію переведення стрілок годинника не схвалює. Ми звикли вже до того, що треба переходити. Вони сонливі і так на уроках. Я би не сказала, що це якось так відображається на їхньому здоров'ї. Діти дуже швидко адаптуються. Це дорослі більше вони люблять поспати, а діти вони швидше адаптуються. Найголовніша причина, якою виправдовують перехід на літній час – економія електроенергії. Та позиція лікарів щодо цього питання інша. Переведення стрілок провокує проблеми зі здоров'ям. В результаті, кажуть медики, єдині, хто отримує вигоду з переходів на літній і зимовий час – це виробники ліків. Я от не розумію, економія електроенергії, чи що, навряд то, то щось вплине. Інколи здоров'я, які це приступи. І приступи у нас, якщо дітей раніше підняти, не висипаються, якось лягають по-старому, а встають по-новому. І приступи всякі, епілептичні, невротичні розлади у дітей появляться. Так само і у дорослих, я думаю, так само буде. От, і зосередженість втрачається. Можуть бути загострюватися хронічні захворювання, появлятися. Перші дебютувати, перші захворювання якихось гострих станів неврологічних. Переведення стрілок годинників на літній час спричиняє зміну ритму життя. Щоб адаптаційний період пройшов легко, потрібно дотримуватися правильного режиму дня. Лягати спати не пізніше опівночі, не приїдати на ніч, вживати вітаміни, зменшити фізичні навантаження, ну і, звичайно, уникати стресів.